Доброго вечора, як завжди у цій порі вас вітає наша команда інформаційників у студії Наталі Якобсон, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. І на початку цього випуску стисло про основні події дня. Сварки та конфлікти в чергах за біометричними паспортами. Чому українці не можуть отримати омріяний документ? Ночували тут люди в машинах, в спальних мішках. Я приїжджаю сюди вже четвертий раз, не можу попасти. Чи дійсно на Миколаївщині обмежений рух важковаговиків? Влада запевняє, що так. На даний час вже є рішення щодо великого транспорту, руху по місту Миколаєву. Це 325-й. Там визначено обмеження транспорту. А також про нові унікальні знахідки в поселенні Дикий сад розкажемо далі. Про ці та інші події далі. Докладніше, Кабінет міністрів України зібрався на урочисте засідання. Присвячене воно 100-річчю уряду України. Участь у засіданні брали очільники Кабміну в різні роки. Попри святковий привід, обговорювали нагальні проблеми. Україна сьогодні виборює власну незалежність в різних сферах життя. Ціною величезних втрат, подолання надважких викликів, протидії військовій та економічній агресії. Тож настав час об'єднатися під єдиним прапором, не повторювати помилок минулого і зробити наступне десятиліття роками успіху. Ми маємо з нашої історії робити висновки для того, щоб стати сильнішими і глибоко переконані у тому, що сьогодні ми маємо бути об'єднані. Єдиним прапором, прапором нашої держави і єдиним прагненням. В першу чергу треба говорити про тяглість історичних процесів і те, що ми сьогодні побачили, і те, що ми відчуваємо, все-таки свідчення того, що нам є 100 років в нашій країні. І, напевне, тут є багато для наших гуманітаріїв про що говорити. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман ініціював створення консультативної ради прем'єр-міністрів для розгляду найбільш важливих з точки зору розвитку держави питань. Цю заяву було зроблено в присутності керівників урядів України різних років, діючих членів Кабінету міністрів. Глава уряду підкреслив, що українці мають прекрасну країну, але шлях перетворень непростий. Нам потрібно багато вирішити внутрішніх домашніх завдань і немає в нашій справі дрібниць, тому що кожне наше рішення, кожна зміна, вона торкається якості життя людини. І я глибоко вірю у те, що ми знайдемо сили всередині парламенту, політичних еліт, об'єднатися навколо ідеї створення, утвердження заможної, успішної, демократичної України. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Без віз чи без паспортів по всій Україні люди стоять у чергах за отриманням біометричного документа, який відкриває кордон з Євросоюзом. Наскільки реально отримати закордонний паспорт нового зразка у заявлені законодавством строки, дізнавався наш Олександр Гордієнко. Черги, сварки в чергах, ночівля під відділеннями міграційної служби. Із підписанням безвізового режиму між Україною та Євросоюзом попит на біометричні закордонні паспорти збільшився в рази, що в свою чергу призвело до неспроможності міграційної служби своєчасно обслуговувати громадян. Можливість перетнути кордон без візи є, а от отримати в найкоротший строк закордонний паспорт або ID-картку немає. Така ситуація наявна у всіх відділеннях установи. Ночували тут люди в машинах, в спальних мішках. Я приїжджаю сюди вже четвертий раз, не можу попасти. У мене у дитя 2,5 місяця, то есть грудной ребенок. Я не можу ніяк сюди попасти, тому що постійно якась то жива очередь, то списки, і постійно люди нікого не пропускають, драки тут відбуваються часто дуже. Охочі отримати закордонний паспорт діляться на дві групи – ті, кому документ потрібен дійсно для перетину кордону, і тих, кому він потрібен, як то кажуть, аби був. Але так чи інакше, проблема актуальна по всій Україні. Чому такий великий ажіотаж бажаючих отримати ID-карточки і загранпаспорта? По загранпаспорта ввели безвізовий режим, тому що одразу дуже велике кількість громадян бажають оформити біометричний паспорт. Електронна черга поки що працює не всюди, та й люди до такої опції ставляться з недовірою. Тож левова частка громадян віддає перевагу саме живій черзі. Наша основна проблема при оформленні – це відсутствие робочих рук. Тому що, крім того, що ми повинні прийняти, ми ще повинні обробити. На обробку цих даних і надачу відповідних розрішень для оформлення загранпаспорта або ID-карточку гораздо більше часу уходить, ніж на сам прийом. Звичайно так.
Тож, аби розвантажити та нормалізувати процес видачі документів, міграційна служба закликає громадян, які найближчим часом не планують виїжджати за кордон, поки що утриматися від оформлення біометричних закордонних паспортів хоча б до кінця літньої пори року. Олександр Гордієнко, Наталя Якобсон, Вадим Кірчев, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. А в обласній державній адміністрації відбувся перший етап конкурсного відбору керівників 4 навчальних закладів та 1 медичного. На відкритому засіданні претенденти оприлюднили свої ідеї та проекти розвитку зазначених установ. Претендентами на посади здебільшого виступили діючі керівники навчальних закладів та лікарні. Мова йде про Привільницьку спеціалізовану школу-інтернат Баштанського району, Володимирівську, Вознесенську загальноосвітню школу-інтернат перших-третіх ступенів, Обдарованість та інтернат номер 6. Концепція розвитку закладів та покращення умов навчання кожен з претендентів на посаду бачить по-своєму. Допоможемо дітям стати щасливими. Таку місію визначив у своїй діяльності педагогічний колектив Володимирівської школи-інтернат перших-других ступенів. Головною дієвою особою навчального процесу є учень, суб'єкт навчальної діяльності. Отже, будь ласка, четвертий слайд. Концепція розвитку школи повністю підпорядкована освітній меті навчання в школі. Хтось з претендентів зробив акцент на впровадження та розвиток інклюзії в навчальних закладах Миколаївської області, а також на дітей з незахищених верств населення тощо. Перший напрямок – це дитиноцентризм та формування особистості дитини з депривацією слуху, підвищення компетентності педагога, фінансово матеріально-технічне забезпечення та кадрова адміністративна робота. На посаду головного лікаря обласної лікарні відновного лікування був лише один претендент, який наразі тимчасово і керує медичним закладом. Миколаївська лікарня відновного лікування – це дійсно унікальний заклад. Фізіотерапевтична допомога – невід'ємна частина комплексного лікування і профілактики різноманітних захворювань. На нашому балансі знаходиться 176 фізіотерапевтичних апаратів, з них 5 високовартісних. Тепер комісія має дослідити надані претендентами матеріали та проекти і визначити кращі з них, а потім затвердити переможців на поки що вакантні посади. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині через високу температуру повітря залишається обмеженим рух транспортних важковаговиків. Вантажівки пересуваються автошляхами міста і області лише у спеціально визначений проміжок часу. Про це стало відомо після чергового засідання міськвиконкому. Заборона діє для машин, вага яких перевищує 24 тонни. За температурою від 28 градусів рух містом для такого транспорту заборонений, адже за сильної спеки великогабаритні вантажівки швидко руйнують дороги, які без того не виблискують якістю. На даний час вже є рішення щодо великого транспорту руху по місту Миколаєву, це 325-й, там визначено обмеження транспорту по місту взагалі. Тобто визначені місця відстою, надано рекомендації поліції щодо вжиття певних дій, надані рекомендації департаменту ЖКХ, встановлення знаків, тобто все повністю розроблено є. Але є ще й постанова обласного виконавчого комітету, де вказано на необхідність продублювати рішення та встановити часові обмеження. Це зроблено для того, щоб поліція могла, коли зупиняє транспортний засіб, вказати йому, що ось в'їзд до міста заборонено або обмежено згідно цього рішення. В подальшому це буде внесено в загальне рішення зміни. Обов'язок слідкувати за виконанням рішення міськради покладено на Національну поліцію. Патрульні отримують від гідрометцентру температурні показники і коли термометр фіксує 28 градусів, виставляє стаціонарні пости на шляху пересування вантажного автотранспорту. Патрульна поліція, поліцейські зупиняють транспортні засоби, повідомляють їм про температурний режим і наполягають на тому, щоб вони припаркувалися без порушень правил дорожнього руху і дочекалися до того, як температура впаде. Крім поліції, відповідальність покладена на службу Укртрансбезпеки, яка також має слідкувати за рухом великогабаритних автомобілів, але не в межах міста, а дорогами області. Службовці встановили 3 вагових комплекси на трасах Р-06 – київський напрямок, Н-11 – на Баштанському кільці, а також в районі торгівельного морського порту – на вулиці Заводській. На даний час Укртрансбезпекою складено вже десятки актів на транспортні засоби, які перевищують норми, які передбачені законодавством України. Ну, для розуміння, це 40 для звичайного автомобіля, 44 тонни – це для контейнеровоза.
Штраф для порушників залежить від ваги автотранспорту та відстані, яку він подолав. Крім державних органів, контролюють ситуацію на автошляхах і просто небайдужі люди. Євген – один із тих, хто на добровільних засадах допомагає правоохоронцям. Разом з іншими активістами здійснює своєрідний патруль дорогами міста і виявляє порушників закону. Питаються, де-то може бути на якомусь світофорі, або подають якийсь знак, просять зупинитися, просто... Вежливо, нормально беседуют, объясняют ситуацию, потому что многие водители осознанно это делают, а многие водители просто там не замечают или там так они привыкли ездить. Многие водители просто, вы знаете, там заезжают там, на проспект Центральный, на котором запрещено движение этих фур. Активіст певен, що такі методи не менш дієві, ніж штрафи та інші покарання, передбачені законом, і не сумнівається в позитивному результаті такої виховної праці. Володимир Степанов, Ганна Бадіна, Руслан Іванов, Андрій Заворотній, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Цієї ночі рятувальники понад 6 годин гасили пожежу. Подія трапилася в селі Велика Корениха. Докладніше про це Наталя Забазнова. У 18 годині 10 хвилин на спецномер 101 надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території приватного підприємства поблизу села Велика Корениха. Горіли старі покришки. За викликом виїхали 5 державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Площа пожежі становила 500 квадратних метрів. Додатково залучено для підвозу води техніку, на місці працює розгорнуту роботу штабу райдержадміністрації. Повністю загасити пожежу вдалося через 6 годин. Втім, рятувальники й досі поливають водою місце горіння, аби попередити нові сполохи вогню. Причину загорання наразі встановлюють співробітники поліції. Постраждалих немає. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску зведення із зони АТО Авдіївка та Лебединське минулої доби опинились під мінометним вогнем. В зоні АТО незаконні збройні формування збільшили кількість обстрілів позицій української армії на Донецькому напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Починаючи з 19-ї і майже до 23-ї години, з декількох напрямків ворог з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї бив по наших опорних пунктах у районі Авдіївки. Внаслідок цих обстрілів один український військовий отримав поранення, ще один травмований. Крім того, ввечері бойовики з мінометів та гранатометів накривали наші позиції неподалік Пісків, а зі стрілецької зброї били по шахті «Бутівка». На Луганському напрямку тричі під вогонь великокаліберних кулеметів противника потрапили українські позиції у Новозванівці, двічі – у Новоолександрівці. Також близько 23-ї години злочинці вели вогонь зі стрілецької зброї по станиці Луганській. Військові Збройних сил України розповідають, що на Луганському напрямку біля Новоолександрівки відбулася ротація бойовиків. Нова зміна виявилася менш агресивною за попередників, але режиму тиші також не дотримуються. Тож на українських позиціях збираються купи залишків від російських боєприпасів. Українські військові продовжують дотримуватись режиму тиші. Кажуть, у зв'язку із цим бойовики, не боячись обстрілів, продовжують окопуватись та облаштовувати свої позиції. Вони ходять собі по своїх позиціях в повний ріст, купаються, копаються. Ми часу теж не гаємо, теж укріплюємо свої позиції. Ну, вони там за горбком стоять. Ми тільки можемо почути звук техніки, деякі навіть... Якщо тиха погода, то голоса. Напружена ситуація. Тільки починає темніти, починаються обстріли. Кожен день. Десь до півночі, до часу, до двох. І буває зранку теж починають. З самого ранку. Трохи постріляють, а потім перестають. Російські найманці продовжують полувати вогнем позиції українських захисників, тож дуже важлива своєчасна допомога для бійців, котрі отримали поранення. Через нестабільну ситуацію на Сході деякі частини мають постійне місце дислокації на Донеччині та Луганщині. Так само на постійній основі при них діють військові госпіталі. Навіть якщо не буде нас поранених, завжди залишаються травмовані і соматичні хворі, для яких потрібне медичне забезпечення. Поки що госпіталь більше мобільний, аніж стаціонарний. Частково базується в лікарні для цивільних, але близькість фронту змушує військових лікарів облаштуватись тут на постійній основі. Що стосується інфраструктури, там ми не тільки тут надаємо, а ще й тими силами і засобами, за допомогою інших там і міської влади, і армії, і небайдужим
людям, волонтерам, яким велике дякую. Ми побудували вертолітний майданчик, побудували церкву, капличку, щоб лікувати не тільки тіло, але й душу і для особового, і перемінного складу. Госпіталь надає не лише долікарську, а й вузьку спеціалізовану допомогу, чим завоював довіру і повагу місцевих жителів, які допомогу фахівців отримують безкоштовно. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. У Корабельному районі міста Миколаєва на один затишний куточок стало більше. Там відкрили другу чергу скверу «Біла акація». Все на власні очі бачила Олена Міщенко. Тему створення дендропарку в цьому районі Миколаєва минулого року обговорювалося усіма, і його таки відкрили. Невеликий за площею, проте затишний. Однак сквер навколо нього у загальну картину, так би мовити, не вписувався. Ходить было очень тяжело, освещения не было. Ночью людям невозможно было, ходили с фонариками и с мобильными телефонами включенными. Депутати починання підтримали. Роботи в сквері розпочали ще минулого року. Однак виявилося, що зробити треба набагато більше, ніж планувалось. Тротуари були в такому стані, що по ним невозможно було проїхати на коляски, на велосипеді. Тобто вони були просто перековерканы, тому що насправді ділалося в час Совєтського Союзу, з тих пор не переділалося. Кошти були виділені з міського бюджету. На реконструкцію витрачено 1,5 мільйона гривень. Тепер тут новенька тротуарна плитка покриває широкі доріжки. Встановлено відсутнє раніше освітлення. На цьому не зупинятимуться. Я думаю, що в наступному році ми продовжимо, тому що там ще є велике кількість доріжок. З тої сторони ще є що доділувати. І будемо так говорити, це перша черга, ми побачили, як зроблено правильно. В дальнейшому тут ще потрібно встановити скамеечки. Вокруг скамеечек также нужно сделать зоны отдыха, чтобы, чтобы мамы с колясками не переграждали проезд. Жителі Корабельного району вже оцінили якість реконструйованого скверу. Так, у жінок є власна думка. Когда мы ждали долгожданного заканчивания этого сквера аллеи, потому что, идя на работу на каблуках, это можно было просто убиться и на костылях прискакать на работу. На сегодняшний день это приятно, как женщине одеть каблуки и прийти на работу как женщине. А діти вже випробували доріжки поїздками на велосипедах, а також із задоволенням грали і танцювали на імпровізованій сцені. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Поселення бронзового віку «Дикий сад» на території Миколаєва знову порадувало археологів цікавими знахідками. Що саме знайшли, бачила наша знімальна група. Зараз на розкопках тиша. Всі дослідження тепер у лабораторіях. Цього року завершили розкопки будинку родини майстра з оброблення кістки. З'ясувались додаткові факти про життя цієї людини. Одновременно той, хто жив в цьому приміщенні, мог займатися і ремеслом, а також мог і виконувати функцію сторожової, тому що якраз приміщення знаходиться возле фундамента, кам'яного фундамента через ров городища. Після завершення розкопок будинку стало видно додаткове призначення. Розташований на півдні поселення, він, як і будинки поряд, виконував функцію оборонної стіни. Діло в тому, що от ці приміщення, які розташовані вдоль рва, вони одновременно виконували функцію і жилих приміщень, і одновременно оборонительну функцію, тому що якраз зі сторони степи ці всі южні стіни виходять на сторону степи. І тому вони виконані такими от мощними камнями. Увагу археологів привернула кладка стіни. Виявилося, що житло перебудовували. Ймовірно, через сув ґрунту укріплювали стіну. Про це свідчить відмінність у кладці каменю. Саме робота каменярів робить це житло унікальним. Здесь использовался двойной принцип каменной кладки. Традиционный для жилищ городища – это постелистая кладка, камни были уложены один на один. И цокольная конструкция, мощные глыбы известняка, которые были уложены на такую своеобразную подушку. И сверху уже сооружались глинобитные стены, и крыша перекрывала это помещение. Серед знахідок у помешканні і камінь для тертя зерна. Звичайно, в господарстві бронзового віку річ, але зроблена з базальту. Це не традиційний для нашого регіону об'єкт, камінь, порода.
Самый ближайший залежи черного базальта – это территория Малой Азии. То есть это еще раз указывает на тот факт, что контакты существовали через море с этим регионом. Не були наші пращури і вегетаріанцями. В будинку повно кісток риб, великої рогатої худоби та фрагментів панцирів черепах. Знайдено багато фрагментів кераміки. Восени розпочнеться другий етап розкопок. Мы планируем в сентябре-октябре еще продолжить исследования с целью все-таки завершить процесс создания музея, да, под открытым небом. Мы в течение июня месяца, кроме раскопок, еще расчистили часть объектов под экспозицию. И я думаю, что как раз уже осенью мы займемся тем, что мы начнем консервировать эти объекты, чтобы они остались в открытом виде. Тим більше, що і привід поспішати є. У серпні виповнюється 90 років з відкриття цього поселення бронзового віку Феодосієм Камінським. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні розпочався новий футбольний сезон. Футбольна команда «Миколаїв-2» розпочала його із поєдинку проти Сімферопольської «Таврії» на своєму полі. Чим завершився перший тур чемпіонату для нашої команди – розповідь Володимира Степанова. Глядачі, яких на центральному міському стадіоні зібралося за офіційною статистикою близько 600, прогнозовано стали свідками поєдинку, де боротьба переважала думку. Проте не можна сказати, що команди тільки змагалися на жорсткість. Моменти виникали, причому гостріше діяли гості. Врешті-решт, після невдалої гри Толгаренка біля штрафного майданчика Таврії, м'яч перехопив Анатолій Масалов, здійснив слаломний прохід майже через усе поле, пробив не зовсім вдало, але йому допоміг голкіпер господарів Олексій Майборода, який пустив відвертого метелика. Далі команди продовжили обмінюватись моментами, але реалізація підводила усіх. Другий тайм розпочався вкрай невдало для миколаївців, адже на 52-й хвилині підопічні Мазараті випустили на ворота Жиганова, який забив другий м'яч у грі. Знову не обійшлося без помилки голкіпера, який пропустив після удару з гострого кута. Щоправда, Миколаїв-2 не склав зброю, тож їм вдалося відіграти один гол. Це зробив Вітенко, який втік на побачення з голкіпером і пробив повз нього. Однак більшого господарям досягти не вдалося, не допомогла навіть червона картка гравцю Таврії. Дебют вийшов непоганим, але лише відносно, бо крім аплодисментів подяки від нечисленної публіки, не приніс нічого до турнірної таблиці. Тренер гостей був, звісно, задоволений результатом. Після скільки років в професіональному футболі Таврія Сімферополь тут на Україні, і приємно, що победа. А задачі, ми відталкуємося від нашого проєкту. Тренер Миколаєва пояснив поразку більшим командним досвідом суперника і запевнив, що молодь перспективна, треба набратися терпіння. Команда молода, перспективна, і наша ціль і задача – підготувати поповнення в першу команду, прежде всього. Звісно, не забуваю о результаті, о тих діях, які відбуваються на футбольному полі. Грали сьогодні проти опитних. Вроді би теж вони дебютанти, але команда намного опитні, команда намного сиграні. Другий тур приготував для миколаївських болівальників перше офіційне дербі – суднобудівельник МФК «Миколаїв-2». Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску про креативний підхід до нагальних питань. Миколаївські спортсмени, аби пришвидшити втілення в життя проєкту «Траса здоров'я», зняли жартівливий відеоролик. З ними поспілкувалась Наталія Забазнова. Вже рік проєкт «Траса здоров'я» знаходиться у стані розробки. Робоча група створена, втім основною перепоною, як це зазвичай буває, став бюджет. Всі вроді підтримують, всі хочуть робити, але перед тим, як це зробити, потрібно, як у нас завжди, проделати дуже маса великої різної роботи, щоб пройти всі, скажімо, стадії, да, реалізації. Тож, аби натякнути миколаївським чиновникам, що перебіг подій треба пришвидшити, спортсмени вирішили вжити креативних заходів. Хотілося, звісно, ще немножко юмора додати в це відео. Ну, відповідно, що ми і зробили, переодівшись в бабушек. Вот. Просто ребята спортивні. Ну да, це хорошо, серйозно, але здесь своя ізюмінка присутствує. Ідея ролика виникла спонтанно, тож втілювати її в життя почали швидко. Загалом над створенням відео разом з акторами працювали 6 чоловік. Придумали, поїхали, взяли костюми, переоделись, приїхали сюди, зняли, це все було дуже швидко. І рассчитывать на те, що там буде якийсь суперрезонанс, ми, звісно, там не рассчитывали, і наверняка такого і нет. Просто є там якийсь посил інформаційний. На питання, що будуть робити хлопці, якщо відеоролик з бабусями не спрацює, спортсмени відповідають жартома. Следующие меры, я думаю, переодеться в дедушек.
и сделать уже что-то интересное в этом плане, но уже посерьезнее. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні повідомити. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, а ми намагаємося першими про них вам розповісти. Лишайтеся з нами, гарного вечора і до найближчої зустрічі в ефірі.